Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 31. Куди повезли єнота? Вихідні дані включають фото чоловіка з єнотом у правій руці. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. В даному дослідженні звернемо увагу на такі аспекти, як робота з ідентифікаторами і робота зі змістом. А також акцентуємо увагу на поняттях версія, факт і поняттях, пов'язаних з інформаційною війною, такими як інформаційне кидання, провокація, зміщення акцентів. Виконуємо традиційні дії, завантажуємо фото в Google і бачимо, що Google серйозно комерціалізувався. Тому переходимо за посиланням і отримаємо інформацію про гучні події, пов'язані з Олегом Зубковим. Чи потрібно дублювати дослідження, які вже хтось провів, наприклад, журналісти? Треба цінувати результати роботи журналістів, які нерідко отримують і публікують інформацію із ризиками для власного життя. Водночас варто пам'ятати і про бажання деяких засобів масової інформації першими опублікувати сенсацію або долучитись до популярної теми без належної перевірки інформації. Є багато публікацій про випадок з єнотом у Херсоні. Звертаємо увагу про те, що на деяких сайтах йдеться про 7 єнотів, а не одного. Тим не менше, з'явилося поняття у Вікіпедії «єнот із Херсона». Чому увага засобів масової інформації зосередилась на одному єноті? Чи це часом не ознака створення символу інформаційної війни? Хто і для чого розпочав цю інформаційну операцію? За матеріалами тієї ж Вікіпедії ми бачимо дві версії, куди міг потрапити єнот. Або в Крим, або до російських військових, у зв'язку з чим створений телеграм-канал «Єнот із Херсона». Відповідно, розглядаємо дві версії переміщення єнота до приватного кримського зоопарку, до російських військових, але чи можливий інший варіант? У даному розслідуванні задіяні три головні канали комунікації. Це два YouTube-канали, які пов'язані з Олегом Зубковим, і телеграм-канал «Херсон Єнот». Щодо ролі Зубкова, є багато публікацій, в яких він розглядається як злочинець, можливо, ще зліший, ніж весь кремлівський режим, і саме його розглядають як товариша поетеси пропагандистки Анни Долгарєвої, з публікації якої і почався весь інформаційний шум. Що становить більшу небезпеку? Весь кремлівський режим чи одна людина з неусталеною політичною позиція. Щодо Олега Зубкова, ми дізнаємось, що і до окупації він встиг побувати в різних політичних силах: блок Тимошенко, партія регіонів, лідери яких не дуже любили одне одного. Чим зумовлена його політична мобільність? Ризами характеру чи бажанням зберегти свій бізнес у вигляді зоопарку? Як бачимо, Зубкову під окупацією живеться непросто. Його зоопарк стає об'єктами рейдерських атак. А арештований він за необережну поведінку однієї відвідувачки. Є й інші версії щодо зв'язку Долгарєвої і Зубкова. Виявляється, Зубков
не знає Долгаріву, а про проблему з тваринами, які були на острові Малий Потьомкін, його повідомив інший російський військовий пропагандист Михайло Андронік. Тоді існував ризик підриву Новокаховської дамби російськими терористами. Першим джерелом дослідження такої версії є матеріали Юлії Латиніної, де, зокрема, є фото акту передачі тварин Зубкову. Цей документ свідчить, що явно дані події не можна тлумачити як крадіжку. Це може бути вимаганням. Але чи був у Зубкова мотив нажитися на єнотах? Місце події – це гідропарк в Херсоні на острові Малий Потьомкін. На карті це виглядає наступним чином. І можна розглянути відстань від Новокаховської дамби, яка була в зоні ризику, і Херсона. Так виглядає фото цієї дамби. І важливість проблеми підкреслюється зверненням президента, який говорив про можливість теракту шляхом підриву дамби Каховської ГЕС. Щодо любові масової аудиторії до тварин, то виникає питання, чому не отримали резонансу події щодо жорстокого поводження окупантів із тваринами у Ямпільському зоопарку. З допомогою сервісу Google Trend можна проаналізувати увагу аудиторії до тих чи інших проблем. Ямпільський зоопарк майже не згадувався, а запит про єнота з Херсона в період листопада перевершував запити, що стосувалися ризику підриву Каховської дамби. Щодо пошуку єнота з використанням YouTube-каналів Зубкова, завдання це порівняно просте. Можна знайти відео, як ловили єнотів у великій клітці і пересаджували в маленькі. Далі є відео, як єнотів привезли і розселяли на новому місці. Там взагалі можна нарахувати не менше 7 єнотів, крім єнотів були інші тварини. А також є відео, в якому стверджується, що саме той єнот, через якого розгрівся скандал, перебуває в парку Тайган. Якщо є сумніви, що саме в цьому місці перебуває єнот, ми можемо звернути увагу на ідентифікатор місця у вигляді статуї коня. На Google картах відповідні фото асоціюються з парком Левів Тайган. І звичайний пошук через Google також свідчить, що це фото стосується парку Тайган. Здавалося б, версія з парком Тайган як місцем, куди перевезли єнота, досить достовірна. Але треба задуматись про згадки про телеграм-канал «Єнот із Херсона». Вже в перших повідомленнях цього каналу чітко заявляють про зв'язок з подіями, в яких брав участь Зубков. Але значна частина контенту цього каналу – це якась пропагандистська маячня, зокрема про те, що єнот украв медведів. Це видав Олександр Пелевін, який одночасно заявляє, що єнота вкрав саме він. Важко в цьому розібратися, але звертаємо увагу на одне з посилань в каналі Пелевіна на якусь Анічку. Це саме Анна Долгарєва, і саме це її повідомлення в телеграм-каналі викликало такий резонанс. Чому одне повідомлення підсанкційної адміністраторки пропагандистського телеграм-каналу викликало великий резонанс? Хто такий товариш, який згадується в цьому повідомленні? Чи відповідає взагалі це повідомлення істині? Вивчаємо
осіб, пов'язаних з цим повідомленням, Олександр Пелевін. Виявляється, він займається історичною реконструкцією і, відповідно, може бути зв'язаний з терористом Гіркіним через це хобі. Він начебто пов'язаний з Долгарєвою, про яку також є інформація, зокрема, і така, що вона перебуває під санкціями. На Фейсбук-сторінці Долгарєвої можна знайти фото, де вона з Пелевіним і ще з якоюсь особою. Аналізуючи канал Пелевіна, бачимо тут різні прояви маячні. Але цікаво, що ця маячня дублюється тільки на одному сайті Херсон.News.ru. Тобто цей сайт і відповідні телеграм-канали можуть бути в одній системі. Досліджуємо дані про цей сайт. Виявляється, що він є в Москві. І також відповідна IP-адреса пов'язана з 11 іншими сайтами, з яких висвітлило 3, але їх назви вже достатньо красномовні. Один з них про Вінницю. Тобто це система пропагандистських сайтів антиукраїнського спрямування. Можна використовувати і телеграм-боти для дослідження IP-адрес. Зокрема, ми дізнаємося, що сервер відповідних сайтів є в Москві з вулицею, яка красномовно називається Василя Петушкова. Також ми бачимо, що до цього сайту має відношення Олександр Сладков, який згадує про назву Русіч Амі. Русіч – це диверсійно-штурмова розвідувальна група російських неонацистів. Сам Сладков поки що не під санкціями, але він поряд з Долгарєвою згадується у рейтингу російських пропагандистів, де він займає провідні місця. Тому треба його взяти на замітку. Щодо змісту каналу, виникає питання, наскільки зручно доглядати за твариною в зоні активних бойових дій і чи безпечно брати єнота у розвідку. Щоб відповісти, наскільки реалістичні репортажі так званих десантників, розглянемо зображення єнота на різних фото і відео, які є в цьому телеграм-каналі. Це далеко не вся вибірка фото, але складається чітке враження, що тут далеко не одна тварина. За моїми оцінками, там фігурує більше десятка різних єнотів. Чому так часто міняються єноти? Ну, можливо, вони не витримують умов роботи зі знімальною групою. І саме тут може бути жорстоке поводження із тваринами. Те, що канал ведуть нереальні військові, зізнаються самі пропагандисти на сайті Херсон News, де говорять, що зустрілися учасники двох крутих телеграм-проектів. Зрозуміло, що військовий, реально задіяний у війні, не може вести крутий телеграм-канал. Серед пропагандистської маячні в цьому каналі є деяка ризикова конкретика. Виявляється, цей телеграм-канал використовується для фінансування тероризму через так званий бункер єнота Херсона. Тут є телефон, який можна перевірити через один телеграм-бот. Видається теж ім'я, що й на телеграм-каналі, але є деякі інші імена і цікавий зв'язок з Ульянівською областю.
Така ж інформація і фото пункту збору матеріальної допомоги терористам є на сайті Херсон Ньюс. Є підтвердження, що допомога реально доставляється терористам. Зокрема, можна звернути на кадр одного з відео, де є автостанція, а також з лівого боку заклад з якоюсь назвою, яку можна прочитати, напруживши зір і уяву. Сита хата. Випробовуємо цей запит через Google карти. Заклади з такою назвою досить локалізовані біля Херсону. От і є фото з голої пристані, яке ми можемо досить чітко пов'язати з даним об'єктом. Гола пристань, населений пункт біля Дніпра. Так виглядає це місце. Так от виглядає магазин. Також є фото з інших ракурсів. І зліва під зеленим дашком, очевидно, є це місце, звідки вели свій репортаж отримувачі допомоги. Виникає питання, кого фінансують за допомогою телеграм-каналу «Єнот з Херсона»? Чи регулярні війська, чи групу «Русич», чи іншу структуру, а можливо різні структури? Тут є ніби не головне повідомлення, але говориться про те, що єнота виявили в штурмовому загоні Вагнера. Тоді як загальна теза, що він з російськими десантниками. З іншого боку, є лист з подякою від 98-ї гвардійської десантної дивізії. Сама ця дивізія, як виявляємо, має свої групи у Вайбері. Але заходити в ці групи, щоб задати їм деякі питання, виглядає не дуже розумно. Очільником 98-ї дивізії значиться Гуназа Віктор, який брав участь безпосередньо в незаконному вторгненні в Україну. Але в той же час в російських ресурсах є інформація, що він став новим військовим комісаром Іванівської області. Тому не дивно, що в подячному листі є інше прізвище, але чи можна цей документ безперечно вважати істинним, чи не є він якоюсь фальсифікацією? Щодо посади Корчанінова, ми бачимо на печатці слова в РІО, временно исполняючі обов'язки або тимчасово виконуючі обов'язки. Тобто логічно може бути інша людина, але чи реальний цей персонаж? Ми бачимо, що інформація про такого військового Росії є на сайті декларатора. Можемо детальніше зібрати про нього інформацію з допомогою відповідних телеграм-ботів. Дізнаємося ймовірний телефон. Місця проживання – це Іваново і Псков. Також є його електронна пошта. А за поштою можна відповідно телеграм-боті дізнатися, як він виглядає. При бажанні можна дослідити його сторінку на Mail.ru. Ми бачимо кадри, як кипить робота в бункері єнота. Але варто звернути увагу ще на деякі ідентифікатори. Зокрема, вказується номер банківського рахунку Сбербанку і якийсь Євген Вікторович. З огляду, що ми бачили натяки на Вагнер, виникає питання, чи цей Євген Вікторович часом не є Євгенієм Вікторовичем Пригожиним, якого розшукує ФБР.
і за допомогою вистеження якого можна отримати 250 тисяч доларів. Цікавими є деякі зв'язки неонацистів з 76-ю Псковською дивізією, де служив Курчанінов. Йдеться про діяча Мільчакова, який причетний до терористичної групи «Русич». А також є дані, що Мільчаков встиг повоювати в Сирії в складі ПВК «Вагнера». В цих дослідженнях посилаються на німецьке видання «Шпігель», яке в свою чергу посилається на неопублікований звіт німецької розвідки. В контексті інформаційної війни варто проаналізувати деякі позиції Пригожина. Зокрема, в російських офіційних новинах замість вагнерівців згадують десантників, на що досить стримано обурюється відомий нам пропагандист Олександр Сладков. А взагалі у Пригожина і Вагнера є ціла система телеграм-каналів. Щодо зв'язків Долгарєвої з Пригожиним, то не будемо висвітлювати всі деталі, але один приклад, де йдеться, що вона займається, крім іншого, фінансуванням тероризму під виглядом волонтерської допомоги, і схвально відгукується про Пригожина. Зрозуміло, що варто перевірити ідентифікатор у вигляді номеру банківського рахунку, і знаходимо невеличкий матеріал, в якому даний номер опублікований ще з одним номером із підсанкційної системи МИР. А цей номер є під відео в деяких YouTube-каналах, пов'язаних з ПВК «Вагнер». Цікаво повернутися до сторінки, яку ми вже розглядали, і звернути увагу на деталь, яка є внизу, де згадується ПВК «Єнот», яка, очевидно, пов'язана зі Стрілковим. Сама ця ПВК спочатку використовувалась кремлівським режимом, а потім ключові діячі були відправлені у колонію строгого режиму. В цьому контексті варто відзначити, що є досить багато публікацій про нелінійну дорогу ПВК «Єнот» і ключових діячів цієї структури, які не мали куратора на зразок Пригожина. Також з структурою «Єнот» пов'язаний відомий терорист Гіркін. Зліва на фото з Гіркіним здоровується сумнозвісний Ігор Мангушов. Цікаві в даному контексті зв'язки Гіркіна з Пригожиним, які то сваряться, то співпрацюють. І, зокрема, йдеться про те, що Гіркін долучився до вербування найманців у структури Пригожина. Відповідні публікації опираються на дані Інституту вивчення війни. Що було прототипом для створення Долгарєвою казочки про єнота? Виявляється, що раніше йшли згадки про сторінку «Юго-Восток єноти». Є відповідна телеграм-група, асоційована з Анна Ньюс. Очевидно, мова йде про Долгарєво. Бачимо публікацію у телеграм-каналі якомусь від 2 вересня, невідомо якого року, але в будь-якому разі це було раніше, ніж резонансна публікація Долгарєвої. Цей телеграм-канал зараз недоступний, але є телеграм-канал «Єноти РФ»,
і можна дослідити через Telegram Stat. І бачимо, що він був створений ще 3 березня 2022 року. А малюнки з озброєним єнотом траплялися щонайменше ще 7 років тому. Є публікації про його листок єноти від імені якоїсь жінки, яка втратила близького чоловіка. Можемо цю жінку асоціювати з Долгарєвою, чоловіки, пов'язані з якою дійсно загинули. Це Олексій Журавльов і Куцький Андрій, прізвиськом Скрипаль. Важливість для Пригожина відповідних телеграм-каналів і каналів збору допомоги для фінансування тероризму підкреслюється його систематичним конфліктом з Генеральним штабом Росії. А для нас актуальне питання: чи правильно так атакувати? Щодо ефектів від зусиль відповідних пропагандистів, треба визначити, що єнот став культом Російської Федерації. Цей культ досить дивний. Єнота зарахували курсантом до Мелітопольського університету. Є повідомлення, що він отримав російський паспорт. Такий кар'єрний ріст єнота змушує задуматись, хто буде наступним президентом Росії. Цікавим є те, що єноти походять з Америки. Чи вивчали російські пропагандисти зоологію? Що в даному розслідуванні варто розуміти під словом єнот? Можна розглядати обидва варіанти. Отже, правильні відповіді. Перше. Крим, Білогірськ, парк Левів, Тайган. Друга. Колонії строгого режиму. Чи можуть засуджені терористи повернутися на війну в Україну з допомогою Пригожина? Дякую за участь у розслідуванні.